закопал. Є свої панелі сонячні. То звідки я знаю, може в тебе характер херовий? А я така надто добра, і... а ти мене будеш, коротше, закриєш у своєму особняку і будеш казати, що... і щоб я ніколи нікуди не виходила, і була як в золотій клітці, от, і мені більше ніхто не треба, і я не можу зустрічатися більше ні з якими подружками. І все, і я буду цим содержанкою. Світло є, автомат на готові. Це супер. Дену не починає, неправда. Ну, хто, де, хто знає, я ж не знаю тебе особисто. Якщо комусь повезло з малишкою, або що повезло. Вже повезло. Ну, я знаю, що вже повезло. Кіця, за кого це місто? Я з Києва. Як підвищити самооцінку? Працювати треба над цим. Багато дуже треба на себе в дзеркало дивитися. В дзеркало дивитися, посміхатися і дивитися на своє тіло, на обличчя, на волосся. Содержанка, я так льова, давай. Ні, ну знаєте, бути содержанкою, звісно, прикольно, але настає якийсь момент, коли просто це все дуже сильно навридає і хочеться займатися якоюсь крутою справою, ходити на, якби, на щось розвиваючи і не деградувати, тому що, мабуть, коротше, трошки починають деградувати. Дивіться в дзеркало і угорають себе. Не знаю, я коли дивлюсь в дзеркало, я не угораю. Я така, типу... Тому ні. Я весь час тебе відколюю, заєбісь, турист. Здорово. Ну так, да, це ж дівчина саме цього і хоче. Вона ж саме і хоче, щоб її хлопець її підколював. Зробила мене все волосся крута штука. Боже мій, це що, другий Саня Лексус? Вчора Саня Лексус тут був. Казав, що мені треба ботокс і кератіном. Тепер мені кажуть, що сьогодні ламінація волосся. Голубці, готуєш? Ні. Я помила волосся, я його ще не випрямляла. Це моє натуральне волосся, таке, яке воно в мене є. Трошки воно, коротше, може трошки поганий стан у нього, але то ж таке, другорядне питання. Борщ вариш? Варю. Олександр, ти хочеш, щоб тобі я приготувала трошки? Тарілочку борщика? Мені 41 год, а мені 21. Доброго дня, можна подивитися на ваші ногті, якщо можна положити руку на стіл? Це просто червоні квадрат, трошечки довгі. От, буду перероблювати вже скоро, тому що вже починають вони загортатися. Я, щоб тебе розсмішити, про Лексуса згадав. Боже, який же він вже став популярний, знаєте, я трошечки навіть йому заздрю. Це зайшов на ефір, став популярною людиною. А де брати красну воду для борща? Цей фарш, коли вимочуєш у воді, трошечки йде червоний колір, потім з цього червоного кольору вариш борщ. Я серйозно. З мене продукти, з тебе готова їжа. Да? А що, якщо я тобі піду в новус і куплю кулінарію? Хіба це не одне те саме? Після борща біжиш на стартову площадку і на Марс. Ти борщ можеш варити? Я можу варити борщ. Але набагато кайфовіше, ніж борщ, я готую сирний суп. Сирний суп, якщо ви не пробували, коротше, мій сирний суп. Мені всі, коротше, всі, хто куштував мій супчик сирний, казали, що таку штуку треба ставити десь у ресторанах. І я на борщ прийду. І самі ж готувати, це вже дуже добре. Але я не готую постійно, і я не буду готувати постійно, тому що, якби, існує якась кулінарія. Ну, можливо, я не готую, тому що в мене Ілля не дуже вибагливий. Він, типу, хоче їсти, хоче не їсти. Приходить мені, каже, дзвоним, каже, я сьогодні на фруктах, я не буду нічого їсти. Добре, окей, мені просто треба для себе щось знайти їсти, а для себе знайти їсти – це піти відкрити холодильник, дістати яйця, зварити два яйця або підсмажити. Все, мені більше нічого не треба. Бо він мені телефонує, каже, я там сьогодні на соках. Каже, мені не треба нічого давати їсти. Кажу, окей, без питань. Олександр, привіт. Воду вона варить, мужики, на Артура не ведеться. Артурик,
Артурик молодець. Скільки Артуру років? Парень єсть у тебе? Єсть. Старший мене на 12 років. Ільяна мені товариш. Ну да, Ілля ж не їсть тільки. Боже, я так не розумію. Але що можеш варити, любима? Звісно. Звісно! Я не без цього. Ну треба ж якось урізноманітнювати цей свій раціон харчування. 33. О, в мене цьому Іллі буде 33 у листопаді. Взагалі ніхіра не знаю, що йому подарує, чесно. У мене є вже на думці одна штука. Треба буде якось у нього запитати, чи буде він таким користуватися, чи ні. І квартиру бомбіт. О, яка у тебе красива прическа сьогодні. Я дуже дякую, але я не робила зачіску, бо я просто помила волосся і защепила його заколками, щоб воно не лізло в очі. Все, вже добився, що ти залишилась. Боже. Артур. Подари йому машинку на пульту. Ні, він таким не буде гратися. Знаєте, у мене є мрія, коротше, зробити гроші або відкрити свій бізнес і своєму чоловікові, або хлопцю. Ну, хлопцю я не подарую, тому що він хлопець. А от чоловікові, то, коротше, подарувати Соньку PlayStation. Ну, просто подарувати, типу, від себе особисто. Знаючи те, що ти ці кошти, Ілля для тебе старинній, якраз, по-моєму, суперсочний вік. Подарувати Соньку з урахуванням того, типу, що ти ці кошти заробила сама. От, і мені дуже приємно, коли я розумію, що я працювала, я думала про цей подарунок, я думала про цю людину, і от мене вийшло, і я тепер дарую цей подарунок. Соньку на давну жінку. На давну жінку не подарую, бо має вистачати трошечки мене. Зараз дрони актуальні. Да. Привіт, малиха, привіт, фіск. Привіт. Тому там, знаєте, як буде, як піде. Треба було випити таблетку, я не випила. Я сама просто на Sony PlayStation грала. Що там з роботи? На співбесіду ходила? Ходила, коротше, херня все. Ілля, як же наш борщ? Ну, до борщ має трошки почекати. Ти лучше надо мною? Ви знаєте, не побоюсь цього слова, але так. Давай зустрінемося. Ну, я думаю, що Ілля буде проти. За дрони можуть вхопити за яйка зараз. То, прикиньте, літає. І ти, краще, купуєш дрон хлопцю. В дрон, до подарунку до цього дрона ця пісня, під яку дрони літають, додає «Арманен, тирадан-дадан-дадан». Краще, дрон вилітає з вікна під цю пісню, і всі такі «Шахіди летять». І, коротше, всі пістолети і автомати направлені на цю людину, яка випустила цей дрон. Подаруємо обручалку, а PlayStation...